Насправді я особисто ріс на російських серіалах, і це максимально прикро, жахливо, і в мене не було іншого вибору. Чому? Бо це йшло по телебаченню. Прекрасний український переклад, серіал «Альф», «Друзі». Це було коли? В 2003-му? Назвати мій рік народження? 98-й. Але так, я не міг... Так чи не дивився Франція 98-му? Твій рік народження 98-му? Так. Давайте переходимо до 4-го раунду. І до мене нови, будь ласка.